В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Вікторія Бондар. Вітаю вас! Ремонт мосту через річку Случ, що у Старокостянтинові, завершать до 1 вересня. Про це повідомив старший виконроб київської фірми-підрядника Ярослав Лучечко. Про те, на якій стадії знаходиться будівництво, дізнавалася Леся Боровець. На ремонт мосту через річку Случ у Старокостянтинові витратили 8 мільйонів гривень з державного бюджету. Заплановано ще 5, каже фахівець служби автодоріг області Наталія Колодій. Розпорядженням Кабінету міністрів України на капітальний ремонт цього мосту передбачено на 2019 рік 18 мільйонів гривень. Це що по коштах. Роботи ведуться згідно графіку, тобто підрядник іде згідно плану робіт, і буде намагатися якнайшвидше завершити роботу. Ну, до кінця літа орієнтовно мають роботи завершитися. Міст буде завширшки 15 метрів, 10 з яких – це проїжджа частина. З обох боків планується відгороджені пішохідні доріжки шириною 2,5 метра кожна. У роботі задіяна бригада з 18 чоловік, каже старший виконроб Ярослав Лучечко. Працюють вахтовим методом, іноді у дві зміни. На даний час влаштовані проміжні всі опори, повністю влаштований бетон і влаштовані бетон на берегових опорах. І сьогодні будемо влаштовувати ще бетон на п'яті берегові опори. За сьогодні ми плануємо п'яту берегову бору на бівні сваї влаштувати бетон. Перекриття руху транспорту мостом додає незручності, каже водій Євген. За його словами, об'їхати міст можна лише однією дорогою, протяжністю 12 кілометрів. Чоловік додає, дорога потребує ремонту. Місто розділилося на два, виходить. Звісно, незручно. І об'їзд так же саме дуже великий, і там дорога не зроблена. Але мусимо терпіти. Це ж для нас робиться все. Нагадаю, ремонтувати міст через річку Случ розпочали торік у листопаді. На період виконання робіт весь транспорт курсує через об'їзну дорогу, яка до 2018 року була місцевою. Потім стала частиною державного шляху Житомир-Чернівці. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини «Поділля-Центр». Об'їзна дорога у Старокостянтинові, якою курсують автівки у зв'язку з ремонтом мосту через річку Случ, потребує ремонту. Про це каже фахівець служби автодоріг області Наталія Колодій. За її словами, готові усі документи на реконструкцію. Чекають фінансування. На замовлення служби автомобільних доріг розроблена проєктно-кошторисна документація на поточний середній ремонт 4 кілометрів цієї дороги і на капітальний ремонт 6 кілометрів цієї об'їзної міста Старокостянтинів. Але проведені торги, визначений переможець, але лише за умови виділення додаткового фінансування нам, ми зможемо провести ці ремонтні роботи. Гроші на поточний ремонт очікують з державного бюджету. Коли вони надійдуть, наразі невідомо, каже Наталія Колодій. Вартість робіт поки не розголошують. Зареєстровано перші заяви від громадян, які хочуть скористатись програмою «Муніципальна няня». Відшкодовувати кошти держава буде одному з батьків, які мають дітей до 3 років. Як працює урядова програма на Хмельниччині, хто нею може скористатись, більше розповість Вікторія Зелінська. Робота або самозайнятість. Тепер одному з батьків держава пропонує компенсацію за витрачені кошти на послуги няні. Мова йде про проєкт «Муніципальна няня», який діє місяць. У районах області є перші заяви до управління соцзахисту. Одними з першопрохідців стали жителі Красилова. Перше звернення до управління за відшкодуванням послуги «Муніципальна няня» до управління надійшло 4 березня 2019 року. На даний час 2 звернення. В обласному соцзахисті кажуть, фінансування проєкту здійснює держава. Розмір компенсації становить 1626 гривень на місяць. Кошти вони є на сьогоднішній день. У разі, якщо будуть такі звернення, будуть відповідні нарахування і в подальшому відшкодування протягом 1 місяця з дня звернення громадянина. Хмельничанка Наталія Четверик допомагає доньці доглядати за онукою. Про виплати на няню знає зовсім мало. Так, я чула по телевізору, що можуть давати кошти приблизно там 1500 на няню. Наталія Кужушко, мама 1,5-річного сина, каже, від послуг няні не відмовилась би. Проте питання ціни. Наскільки мені відомо, година роботи няні, погодинна, коштує, здається, від 50 гривень. От треба порахувати тепер цю суму, розбити, скільки годин реально можна таку няню запросити.
Соцзахист працює з батьками, і головною умовою від держави є договір, складений між ними та нянею. Відповідно, няня має оформитись фізичною або юридичною особою-підприємцем. Дані громадяни можуть бути на другій групі, це 15%, і на третій групі. Третя група – це 5% від оборота без ПДВ. Якщо особа оформлена на другій групі підприємницької діяльності, а саме денний догляд за дітьми, то фізична особа-підприємець повинен сплачувати. Єдиний податок, сума якого в цьому році становить 625 гривень 95 копійок, та єдиний соціальний внесок, а це 918 гривень 6 копійок. Сумуємо цифри, виходить 1544 гривні 55 копійок. Фактично держава пропонує компенсацію за податки. Вадим Маруняк додає, обмежень щодо того, що мама може працювати на роботі або бути самозайнятою, немає. Це її власний вибір. Вікторія Зелінська, Олександр Горішевський, новини Поділля-Центр. Тиждень акваріумістики розпочався сьогодні у Хмельницькому. Стартував він з дитячого конкурсу аквадизайну та майстер-класу із виготовлення акваріумів. Як це відбувалось, бачила Тетяна Ворожцова. Я їх маю вже рік з половиною, я їх кормлю, ухажую за ними. Я хочу більше трошки знати про рибок. Рибок дуже багато в мене, я акваріум десь вже років три я вожу тих, я вже доглядаю за тими рибками, доглядаю за ними дуже часто, міняю воду, чищу в них фільтр, мию. Кормлю тільки два рази на день. Там багато камінчиків різних, багато водоростей всяких, вони там ховаються, маленькі рибки там ховаються. Ангеліна та Софія прийшли на майстер-клас, аби дізнатися, як облаштувати власний акваріум. Цього сьогодні навчали школярів міста Хмельницького. Майстер-клас відбувся у Палаці творчості для дітей та юнацтва. Діти мають показати свої здібності в оформленні акваріуму. Акваріум невеличкий, і це в якійсь мірі навіть ускладнює ситуацію, тому що треба геть в маленькому місці зробити красиву картину, використовуючи природні матеріали. Продовжив майстер-клас конкурс акваріумістики серед команд хмельницьких шкіл. Його учасники демонстрували власний дизайн акваріума. Оцінювати будуть професійне журі. У нас через тиждень в місті проводитиметься всеукраїнський фестиваль акваріумний. Запрошені дуже імениті акваріумісти. Вони розуміються і на дизайні, і на оформленні, і на тому, як зробити, щоб акваріум міг довго існувати, і при цьому не було там проблем у ньому. Акваріуми можуть бути різні за розмірами та формою. Для дизайну використовують пластикові та справжні рослини. Камінчики, рослини неживі і одна жива, ракушки, водорості. До конкурсу завітала автор посібників із акваріумістики Світлана Боднік. Я долучилася до майстер-класу, який провів Юрій, і лише додала, щоб в композиціях переважали рослинки, живі рослинки. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, новини Поділля-Центр. Над новою книгою працює майстриня-винахідниця Світлана Лелях-Бегутова з Нетішина. Каже, до збірки увійшли наукові роботи, в яких досліджували творчість Лесі Українки та її власну. Протягом життя Світлана Лелях-Бегутова створює історичні пам'ятники, меморіальні дошки та картини. У 2013 році отримала титул «Українська Мадонна», в 2018-му орден княгині Ольги третього ступеня. Створення наукового посібника «Дві долі, одна філософія життя» на 580 сторінок забирає більшість вільного часу, розповідає Світлана Лелях-Бегутова. Каже, до книги увійшли наукові праці учнів та викладачів. На моєму мистецтві, життю і творчістю захищалися в академії, і в інших там училищах, і в школах сьогодні проводять фестивалі. Багато дуже написано наукових робіт. З усіх, можна сказати, майже областей України.
Окрім книги, майстриня пише картини крапковою графікою на кольоровому металі. Кажуть, цю техніку вона створила самостійно. У 1999 році представила колекцію. Матеріал я привезла цей із Казахстану. І думаю, все-таки попробую. Ну, я завжди щось шукаю. Шукаю, розробляю. Ці роботи написані пером. Пером і тушю. Бачите, метал кольоровий, він окислюється. Його треба, звичайно, проробляти розчинниками там спеціальними. Ну, це дуже велика така кропітка праця. На картини Світлана отримала патент. Зараз жінка навчає техніці дітей у власній квартирі музеї. У ньому зібрані понад 100 експонатів, власні роботи та роботи її батьків. 2 роки тому назад я вирішила зробити цей музей. Експозиції тут і про пам'ятники є, і про дошки меморіальні, про друзів там є, і відомих поетів, і письменників, і журналістів. Окреме місце в музеї-квартирі майстриня виділила для української поетеси Лесі Українки. Каже, саме її творчість допомогла переживати життєві випробовування. В неї дитинство таке, як у мене. А в мене таке дитинство, як у неї. Саме дитячих літ. Я туберкульоз кісток захворіла, коли впала в дитинстві. 3 роки мені було. Музей у квартирі Світлана облаштувала самостійно. Місця у помешканні не вистачає. Квартира дуже маленька, немає де розмістити експозиції, багато дуже є робіт. Дали мені підвал років десь 4 тому назад. Ну, ви знаєте, що таке підвал? Це він як склад, а не майстерня. В таких важких умовах я працюю. От. Ну, знаєте, сьогодні чогось мало звертають увагу на творчих людей. Презентувати книгу Світлана Лелях-Бегутова планує у травні. Анастасія Олексюк, Іван Мовчан, новини Поділля-Центр. Другий відкритий міський турнір пам'яті Романа Шухевича відбувся у Хмельницькому. Участь у ньому взяли чиновники із різних міст України та збірна міських голів України. Подробиці – далі у сюжеті. На полі Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 – команди чиновників Чернівців і Вінниці. Начальник Хмельницького міського управління молоді та спорту Сергій Ремес каже, сьогодні грали 6 команд з різних регіонів України. В турнірі приймають участь команди Чернівецької міської ради, Вінницької міської ради, Хмельницької міської ради, Хмельницької обласної ради і обласної державної адміністрації збірна, збірна міської ради Дунаєвець і збірна міських голів України. 6 команд, які сьогодні безпосередньо приїхали в місто Хмельницьке і прийняти участь в наших змаганнях. На футбольному полі – депутати та керівники міст. Хмельницький міський голова Олександр Семчишин каже, мають багато суперників. Ми показуємо, що чиновники, посадовці різних рівнів, вони не тільки сидять в теплих кабінетах і ухвалюють якісь рішення, вони можуть збиратися на футбольних майданчиках, вони можуть спілкуватися між собою, тому що тут, окрім футболу, звичайно, що є неформальне спілкування, обмін досвідом в тому числі. Це таке, скажімо, родинне свято для популяризації здорового способу життя. У нас багато принципових суперників. Ми багато разів зустрічалися з Чернівецькою міською радою на різних турнірах. У нас вже ціла історія протистояння, вона різна, перемоги і поразки. Є друзі з збірної міських голів, за яку я так само виступаю. Ми з ними в одній групі будемо мати, я думаю, цікаву гру. Футбольний турнір присвячений пам'яті Романа Шухевича. Володимир Шматько, міський голова Чорткова Тернопільської області, каже, на футбольному полі демонструють свої спортивні вміння. Сьогодні як справжньому лідеру він приймає цей турнір, організовує в своєму Хмельницькому, перепрошую. Дуже хороша дата, пам'ять про нашого Романа Шухевича, про всіх героїв, хто загинув за Україну. І ми раді, що сьогодні в Хмельницькому є такий захід, де ми можемо спортом, футболом продемонструвати свої бажання, свої здібності, як спілкуватися на футбольному майданчику. Дуже важливо в цьому випадку, що ми спілкувалися. Але хто сильніший, покаже гра. У матчі команд Чернівці-Вінниця виграла команда Чернівців з рахунком 6-3, а переможцем турніру стала команда Хмельницької міської ради, яка з рахунком 4-3 обіграла команду Чернівців. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, новини Поділля-Центр. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Побачимось!